Наступний брифінг ми розпочинаємо народного депутата Олександра Качури щодо створення міжфракційного депутатського об'єднання «Антирейдерська коаліція» разом з адвокатами та експертами. Шановні друзі, доброго дня. Як відомо, за моєю ініціативою було створено міжфракційне депутатське об'єднання, яке називається «Антирейдерська коаліція». До цього міжфракційного депутатського об'єднання увійшли, на мою думку, найкращі та найдосвідченіші юристи, які знаходяться в стінах цього парламенту. Це в минулому адвокати, це правозахисники, це борці з корупцією, це люди, які зупиняли рейдерство, як тільки воно заходило на поріг до українських підприємств. В Україні орудує рейдерська мафія, яка здійснює напади на право власності українських та іноземних громадян. Саме для цього і створена наша антирейдерська коаліція. Тільки вчора я розмовляв з інвестором, який мені казав, що він вклав 10 мільйонів доларів в будівлю в Києві, а потім прийшли якісь хлопці, і в державного реєстратора за декілька копійок, за 30 серебряників, купили в нього документи і переоформили його бізнес-центр. Скажіть, який дурень в країні буде вкладати кошти, в який вартість права власності, яке священним є в кожній державі, в Сполучених Штатах, Великобританії, за такі дії були б чинені, за такі дії було покарано довічним ув'язненням. Така б людина сиділа у в'язниці. Але зараз, згідно програми президента Володимира Олександровича Зеленського, згідно програми партії «Слуга народу», ми повинні захистити право власності кожного громадянина України, щоб він знав, що інвестувати в Україну, створювати підприємства – це безпечно. І його власність ніколи не заберуть, а його майно він зможе спокійно передати дітям. І ніхто не прийде з автоматом і не забере його автомобіль або квартиру, так як це відбувається зараз. Саме для цього я зібрав найкращих експертів в Україні, фахівців своєї справи, це юристи, адвокати, керівники громадських об'єднань, які знають, як зупинити це. І ми будемо на законодавчому рівні здійснювати інституалізацію всіх процесів, які будуть захищати кожного громадянина право власності. А я ще раз хочу сказати, що це найголовніше і найфундаментальніше право громадян в усіх країнах світу, і не тільки в Україні. Це те, з чого починається. Не буде гарної у нас медицини, інфраструктури, поки підприємець не прийде і не створить це, поки в нього не буде захищене його священне право власності. І я буду це повторювати десятки разів, поки в Україні це не відбудеться. І окрім напрацювання законодавчих актів, я як народний депутат, ми будемо вже зараз точково боротися з цією гідрою, я не побоюся цього слова, корупційною рейдерською гідрою, яка діє в Україні. Ми знаємо дуже багато, величезну кількість фактів, коли простих підприємців переоформлювали їхні рахунки, потім крали їхні податкові кредити, кошти. А що далі з цим робити? Жодного вироку суду, жодного немає. Тому ми будемо з командою боротися точково. З кожним таким злочинцем будемо бороти його, притягати до відповідальності і повертати власність, яку забрали в громадян, кожному громадянину, який звертається до нашої антирейдерської коаліції. Результати будуть однозначно. Зараз я вам хочу представити свою команду. Я так сказав, що це найкращі експерти, це відомі адвокати. Запрошую до слова. Здравствуйте. Я дуже вдячний антирейдерській коаліції. Це дійсно потужне депутатське об'єднання і велика честь працювати саме з Олександром Качурою, який є нашим колегою, є юристом високої проби. І саме він створив офіс як дорадчий орган, і дійсно ми на громадських засадах будемо супроводжувати, допомагати депутатам здійснювати парламентський контроль над антирейдерськими заходами Мін'юсту, МВС, ті органи, які дійсно повинні з цим боротися. Будемо надавати пропозиції щодо системних змін, щодо змін законодавства. Ми дійсно практики
ми дійсно захищаємо, і в нас є реальні кейси, навіть сьогодні ми виграли суд, захищаючи турецького інвестора. Ми повертали і американцям, ми, знову ж таки, навіть упереджали захоплення заводів, які фінансувались ЄБРР. Тобто на сьогодні нічого не зупиняє рейдерів і в зазіханні, і ми повинні просто присікти і, знаєте, зробити це зась. Я можу оголосити той склад, який погоджений депутатами, з вашого дозволу. Да? Я Черепаха Віталій. Два скликання був в громадській раді Мін'юсту, очолював, в тому числі в Укрдержреєстрі. Маю здобутки у реальних кейсах і являюсь президентом Пресадційної палати України, таке ГО. Сушко, зрозуміло, це Руслан, це з апарату ВР, дійсно теж фаховий юрист. Тут не всі зібралися, тому що хтось, скажімо так, вже в полі, в хорошому розумінні. До нас доєднався також Михайло Апостол, це радник міністра внутрішніх справ, який відповідає за антирейдерські заходи. Радник голови АРМА Володимир Павленко, адвокати Руслан Квітін, Руслан Дідовець. Це саме те молоде покоління адвокатів, які дійсно дають результат. Тому що дуже часто ми бачимо зараз круглі столи різного роду, форуми, саміти. Але коли ми бачимо потерпілих і коли вони спілкуються з тими адвокатами, які тільки можуть поспівчувати, це зі сторони нагадує, знаєте, як збори анонімних алкоголіків. Це треба розуміти і треба людям надавати реальну, дієву допомогу, юридичну допомогу. І ми знаємо, з кого що вимагати, з кого що просити, щоб депутати дійсно могли сказати, що це компетенція Мін'юсту, тут суд щось не те, не правосуддя приймає, чи тут недостатньо вживаються силових заходів з боку правозахисників. Саме для цього ми тут зібрались, да, щоб ми могли таким чином згрупувати нас всіх. І так само навіть нотаріат ми залучили, представник Нотаріальної палати України, Золотан Русенюк, заслужений нотаріус, який має нагороди від всіх органів. І я впевнений, що отакий симбіоз, тільки в комплексі ми зможемо дати той результат, на який надіється. І ті люди, які вже дійсно стовхнулися з цим, які підійшли до глухої стіни, начебто праві, але нічого не можуть по суті вирішити, я думаю, вони прийдуть сюди за адресою. І ми впевнені і щиро сподіваємося на підтримку нового парламенту. Ми дійсно віримо їм. Будь ласка, якщо хтось... Так, я як представник офісу антирейдерської коаліції теж можу додати до слів Олександра та Віталія, що ми, практикуючи юристи, адвокати, представники різних органів влади, в тому числі представники Міністерства внутрішніх справ, будемо боротися з майбутніми рейдерствами, не будемо допускати цих рейдерств, а також будемо допомагати власникам бізнесу та власникам майна, які втратили свій бізнес. Ми будемо повертати їм своїми діями, максимально допомагати в поверненні їхньої власності. Руслан Дідовець, керівник адвокатського об'єднання, практикуючий адвокат, дійсно було вірно відмічено. Серед нас зібрались сьогодні практикуючі адвокати, які працюють дійсно в полі і бачать проблему зсередини. І дивлячись проблемі щодня в очі, я вам скажу, що проблема велика. І сьогодні ми всі зібрались тут для того, щоб показати і вказати на те, що ми готові працювати над проблемою, готові пресікати незаконні дії зловмисників і готові по закону добиватись правосудних рішень у цьому питанні. А далі буде те, що наші справи будуть говорити за нас. Дякую. Дякую за увагу. Прямо сьогодні ми розпочинаємо свою роботу. Телефон гарячої лінії ми повідомимо сьогодні у мене на сторінці в Фейсбуці. Тобто всі громадяни, якщо ви бачите, що десь відбулось рейдерство, або ви постраждали за попередньої влади, і вас забрали ваше підприємство або ваше майно, тепер ви точно знаєте, куди необхідно звернутися. Ми будемо боротися в цій країні, поки не залишиться останній рейдер в Україні. Дякую.
Дякую. Наступний брифінг знову ж таки Дмитра Качури щодо врегулювання питань гуманізації по відношенню до тварин. Будь ласка. Приходьте. Потім посередині пройду. Шановні друзі, наступний наш брифінг присвячений надзвичайно важливій темі. Ця тема – це захист прав тварин. Багато хто з вас може знайти прямо зараз, зайти в Ютубі і побачити, що таке притравка. Тому що багато хто не знає, не має відношення до полювання, або любить тварин, але не знає, як над ними зараз знущаються в нашій країні. На сьогоднішній день мисливці, супереч нормам моралі та всім європейським конвенціям, які передбачають права тварин, використовують маленьких ведмедів, маленьких лисенят для того, щоб просто підготувати своїх собак. Ви просто подивіться на ці жахливі кадри, і коли я буду презентувати даний законопроект в стінах парламенту, я обов'язково покажу всім парламентарям, як це відбувається на великому екрані в залі пленарних засідань. І тут мені буде очевидно, хто дійсно є людиною серед парламентарів, а хто такою людиною з великої букви не являється, хто на захист тварин не стає. Нами сьогодні буде презентований наш законопроект, який вже отримав позитивний висновок профільного екологічного комітету, який називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України, які стосуються підготовки мисливських порід до полювання, а також регулювання чисельності деяких видів тварин», тобто про заборону використання тварин для притравки. Я хотів би надати наступне слово в цьому високому нашому парламентському залі дуже відомим захисникам, тобто люди, які виводили тисячі мітингів, які збирали підписи під петиціями, які боролися справді не за гроші, а за своїми внутрішніми переконаннями, за покликом серця, за тварини, продовжують це щодня робити безкоштовно, хоча це може десь і їхнім особистим інтересам не дуже допомагає, а навпаки протирічить. Навпаки, це може, можливо, це колись сімейні, вони свої час витрачають на те, щоб цьому присвячувати, але це дійсно люди з великої букви, які зараз більш детально презентують законопроект, який був спільно нами напрацьований. Я хотів би передати слово Андріані Байло, це керівник громадської організації «Зелена сила», і також після цього Тодоруку Олександру. Це керівник також громадської зоохисної організації. Да. На превеликий сором, Україна – одна з небагатьох країн поряд з Росією, Казахстаном, Білорусією, де мисливських собак до полювання навчають методом притравки. Тобто лише лисичкам, єнотам, бурсукам виривають зуби, зв'язують мордочки, стриножать, обмежуючи волю вольєром, і таким чином запускають собак, нацьковуючи, і для того, щоб собаки виробляли в собі агресію. Таку тварину потім зашивають і випускають тренажером живим доти, доки вона не загине. В процесі таких підготовок тварини отримують величезний стрес, психічні розлади, гинуть. І ці травми так призводять до каліцтва. Притравка абсолютно не має нічого спільного з аналогією в природі жертва-хижак, тому що жертва завжди в природі може вирватися і втекти. В Швейцарії, Фінляндії, Норвегії, ще понад 70 країн цивілізованого світу такий метод тренування собак до полювання заборонений. В цивілізованих країнах тренують альтернативними методами, такими як штучна кров, опудала, шкірки заморожені тощо. В зв'язку з тим, що такі методи не відповідають вимогам гуманного і розвиненого суспільства, петиція про заборонити законодавчу притравлю собак в Україні набрала більше 73 тисяч голосів.
і показала, наскільки в нашому суспільству гостро стоїть проблема вирішення питань щодо жорстокого поводження з тваринами на притравочних станціях. З метою реалізації зобов'язань, взятих на себе Україною, а саме слідувати європейським шляхом розвитку, в тому числі щодо гуманного ставлення до тварин, був розроблений законопроект 2232 про внесення змін до деяких законодавчих актів України, які стосуються підготовки собак мисливських порід до полювання, а також регулювання чисельності деяких видів тварин. Законопроектом пропонується змінити існуючу систему з підготовки собак до полювання, а також встановити адміністративну відповідальність за її порушення. Законопроектом вводиться поняття «підготовка собак до полювання». Тобто пропонується визначити, що навчання собак до полювання має здійснюватися без використання тварин в якості живого тренажеру, зв'язаних, стриножених тому подібного. Проектом забороняється використання диких тварин, що утримуються в неволі або в непівільних умовах, а також домашніх, тому що дуже часто ще використовуються на притравочних станціях і собаки, коти та червонокнижні ведмеді. Оскільки будь-яка заборона реалізується в нормі, має містити санкції за її невиконання, законопроектом пропонується внести зміни до в адміністративний кодекс України, статтю 89.1, стаття встановлює відповідальність у розмірі штрафу від 200 до 700 неоподаткованих мінімумів доходів громадян на незаконні способи підготовки собак до полювання. Також законопроектом пропонується прибрати поняття «шкідливі тварини» в законі про мисливське господарство та полювання, оскільки в природі не існує, не може бути шкідливих тварин. Всі тварини є частиною екосистеми, і зайве знищення будь-якого виду тварин може привести до незворотніх наслідків для екосистеми в цілому. Також пропонується заборонити відстріл собак і котів мисливцями, тому що собаки і коти не є мисливськими тваринами. Законопроект 2232 регулює відносини, які виникають при підготовці собак до полювання гуманними методами, і є нагальним та очікуваним в суспільстві, не потребує додаткових витрат з бюджету. Прийняття та реалізація законопроекту дозволить забезпечити гуманне ставлення до тварин, в тому числі тих, які належать до мисливського фонду, формувати у населення екологічну свідомість та гуманне ставлення до тварин, привести законодавство України до норм міжнародного екологічного права і забезпечити протидію правопорушенням у сфері підготовки собак до полювання і зберегти об'єкти тваринного світу. Враховуючи те, що Україна декларує європейський курс, та є величезний суспільний запит на гуманність, звертаюсь до народних депутатів підтримати та проголосувати за законопроект 2232. Дякую. Дякую. Дуже коротко, будь ласка. Спробую максимально коротко. Ви знаєте, нам часто кажуть зоозахисникам про те, що ті речі, ті питання, які ми підіймаємо, не є актуальними для суспільства. Мені здається, пов'язано це в першу чергу з тим, що люди дуже часто не знають про ці проблеми. І тут хочеться привітати нас всіх з 21 століттям, коли хтось збирається летіти на Марс, а хтось прив'язує ведмедя, вириває йому ікла, кігті і спускає на нього мисливських собак. Народні депутати, як правило, мають ставити своєю задачею порятунок людей і порятунок суспільства. Коли ми кажемо про порятунок тварин, питання ще глобальніше, тому що тварин ми рятуємо не від величезної комети чи якихось інших речей, ми рятуємо тварин від людей, бо просто хтось отримує задоволення, має таке хобі знущатися над тваринами. Просто уявіть собі, що диких тварин використовують як інструмент, тренажер для вбивства. Це вся характеристика притравочних станцій, які існують виключно для того, аби хтось розважався, вбиваючи тварин. Нагадаю, для тих, хто забув, ми живемо в 21 столітті, коли подібні речі не те, що не необхідні, а взагалі не мають жодного сенсу і жодної необхідності для існування. Тому, правда, українському парламенту скоро потрібно буде пройти тест на людяність, який покаже, наскільки ми готові захищати дійсно кожне життя, тому що розвинута країна – це не та країна, де багато автівок запарковано на газонах, а та країна, де цінується кожне життя. Життя не тільки людини. Дякую, брифінг завершено. Я хотів би завершити
наш брифінг з цього надзвичайно важливого питання для всієї захисної, зоозахисної спільноти та взагалі людства. Такими словами Антуана де Сент-Екзюпері, я хочу вам нагадати кожному з вас ці слова, ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. Дякую.